Пісні народжені в АТО, автори – учасники бойових дій. Вони ж виконавці. В основі кожної пісні – реальна історія. 20 бійців з різних регіонів України зберуться у Дніпропетровську. На участь у фестивалі заявки подавали понад 50 чоловік. Але відбір пройшли лише 17 бійців і 3 волонтери. Фестиваль відбудеться 21 травня у літньому театрі парку Шевченка. Це перший подібний концерт в Україні. Ініціювали його самі бійці.